Вітаю незламну Кременчуцьку громаду. Цієї години до вашої уваги новинний випуск «Наш час». П'ятниця, 17 лютого на календарі. Російське вторгнення в Україну триває вже 359 днів. Тож російські окупанти продовжують збройну агресію проти нашої держави. Не припиняють завдавати удари по об'єктах, зокрема цивільної інфраструктури. Як зазначають у Генштабі, за минулу добу росіяни запустили по окремих регіонах 36 ракет, із яких 16 українським захисникам вдалося збити. Крім того, окупанти завдали 12 авіаударів та понад 10 атак реактивними системами залпового вогню. При цьому загроза ударів Росії по Україні залишається високою. Зокрема, учора росіяни атакували Харків ракетами С-300. Про це повідомив голова Харківської ОВА Олег Синігубов. Під прицілом окупантів, котрі були об'єкти інфраструктури. А вже сьогодні вночі у 8 областях України оголошувалась повітряна тривога через загрозу обстрілу іскандерами. Проте, на щастя, ця загроза не справдилась. Тим часом у Генштабі звітують, що за вчора було ліквідовано 800 окупантів. Загальні втрати ворога становлять понад 141 тисячу живої сили російської армії. Ну і Україна повертає своїх героїв. Під час останнього обміну полонених додому повернулося ще 101 українець. Про це повідомили в Офісі Президента. Серед звільнених один цивільний, а саме перший заступник міського голови Енергодара та воїни, нацгвардійці, прикордонники та військові ЗСУ. 94 з них – оборонці Маріуполя. Включно 63 воїнами з Азовсталі. Їх так довго чекали рідні, а ми тим часом чекаємо на повернення додому живими і неушкодженими всіх наших захисників. Ну і нагадую, інформаційний стрій тримають наші журналісти. Дивіться новинні випуски «Наш час» по буднях о 12-й, о 18-й та о 20:40. Та не забувайте про можливість перегляду у Фейсбуці та на Ютубі. А вже завтра ввечері дивіться наш підсумковий випуск «День за днем». Тож бережіть себе, слава нашим воїнам і слава Україні! Як повідомляють сьогодні в Полтава Обленерго, станом на 17 лютого НЕК «Укренерго» не довело ліміти по потужності в нашій області. Відтак на Полтавщині і сьогодні не планують відключати електроенергію. Однак енергетики закликають жителів області економніше користуватися побутовими електроприладами. Саме від цього залежить стабільна робота електромереж. Аби не піддавати жителів області загрозі різноманітних ризиків з боку ворогів, а також задля виявлення їхніх можливих пособників, правоохоронці Полтавщини забезпечують систематичний моніторинг дотримання обмежень воєнного стану. Відтак, завчора працівники районних органів поліції області перевірили 380 транспортних засобів та 2401 особу. Крім того, як звітують правоохоронці, протягом минулої доби на території Полтавщини поліціянти оперативно розкрили 16 злочинів. Що ж до Кременчуцького правоохоронців, то ті завчора затримали 3 осіб у стані алкосп'яніння та склали 3 адмінпротоколи за домашнє насильство. 9 кременчужан завчора захворіли на коронавірус. Про це повідомили на сайті мерії. Коронавірусну інфекцію виявили у 4 жінок, 3 чоловіків та 2 дітей. Із перших виявлених випадків захворювання 5 пацієнтів перебувають під наглядом сімейних лікарів. 4 лікуються в інфекційних шпиталях. Всього в інфекційних шпиталях долають хворобу 13 пацієнтів. Загалом від початку пандемії на коронавірус у Кременчуці захворіло 27 556 осіб. Одужало 26 743. Що ж до ситуації зі щепленням, то завчора першу протиковідну дозу вакцини отримав один громадянин, по другій – 30, в тому числі 20 дітей. Першою бустерною дозою вакциновано 16 осіб, другою бустерною – 12. І знову маємо трагічну звістку із фронту. Ще 31 січня у боях з російськими окупантами загинув наш воїн Владислав Станкевич. Попрощатися із нашим захисником кременчужани зможуть вже у понеділок, 20 лютого, в стінах міського палацу культури об 11 годині дня. Обговорення, звернення і жодних дієвих кроків. Такі словосполучення спадають на думку, коли мова йде про роботу кременчуцької влади. Досі тарифне питання залишається для кременчужан актуальною темою.
Вже понад 2 місяці кременчуцька влада привселюдно відстоює справедливе ставлення до містян від обласного керівництва та підприємства. Але результатів їхньої роботи у платіжках містяни досі не бачать. Тож кожне засідання робочої групи з приводу нових тарифів на тепло перетворюється на майданчик, де кожен депутат та чиновник може показати свій вагомий внесок у допомозі мешканцям Кременчука. Частина депутатів міської ради попередньо відвідували зібрання робочої групи Полтавської облради і поділилися результатами засідання із колегами. Я не побачив ніякого побажання там швидко там чи взагалі знайти піти нам на зустріч щодо зменшення тарифів і щодо приведення їх до тих тарифів, які 24-22. Навіть на таке запитання до юриста «Полтавтеплоенерго» на те, як ви трактуєте закон щодо мораторії, вони мені відповіли, ми його трактуємо по-своєму. Що можна далі казати? Моя думка така, вони нас слухають, а роблять своє діло. Можливо, вони думають, що ми здамося, що ми перестанемо боротися, хай пройде час, зима пройде, люд все це утихне і все це само собою вирішиться. Ми їм передали, що депутати Кременчука до такого не готові і ми не здамося. Обговорили присутні питання величезних рахунків за тепло, які отримали підприємці Кременчука, котрі раніше відмовились від централізованого теплопостачання. Протягом 1,5 години обговорень, які знову ні до чого не привели. Тим не менш, є певні зрушення у судовому шляху вирішення цього питання. У суді почали розглядати перші позови кременчужан до Полтава Теплоенерго. Про це повідомив керівник юрдепартаменту Кременчуцького виконкому та депутат Валерій Мірошниченко. Поданих заяв від споживачів фізичних осіб вже зареєстровані в Автозаводському районному суді міста Кременчука. Чекаємо прийняття відповідних позитивних рішень на користь цих споживачів. Після чого, я вважаю, можна сміливо привселюдно заявляти, що якщо, дай Бог, вони будуть позитивними, щоб всі інші споживачі, фізичні особи, просто не сплачували взагалі за послугу з теплопостачання. Оскільки тариф на сьогодні ніким не визначений. Він для міста Кременчука в контексті надавача послуг Полтава Теплоенерго не затверджений. У підсумку члени наради вирішили знову направити звернення, але вже до ГУ Держспоживслужби Полтавській області, яка має розглянути тарифне питання Кременчука. Знову звернення, знову звинувачення обласного керівництва та обговорення одного і того самого по вже незліченному колу. Знову кожен зображає бурхливу діяльність, обговорюючи все те, що було сказано раніше. І знову кременчужани очікують зниження захмарних сум. Добрий день, я Лариса Гориславець, депутатка Кременчуцької міської ради. Сьогодні термінове відео, тому що з'явилася новина, що в Кременчуці закривають школу номер 29. По-перше, хочу сказати, що я категорично проти закриття школи номер 29, тому що на сьогодні ця школа чи не єдина в Кременчуці, де вже завершено облаштування укриття. Міський голова сказав, що учні із 29-ї школи перейдуть у 6-ту школу, де укриття свого ще немає, але воно, за словами мера, буде до початку нового навчального року. Отже, укриття в 6-й школі буде, але в той же час міський голова визнає, що всі діти одночасно в укритті не помістяться, тому доведеться організовувати навчання у 2 зміни. Тобто ми зараз готуємо ці сховища, ці об'єкти укриття, будемо розбивати по дням навчання, тому що повністю забезпечити всіх дітей укриттями неможливо, тому що школа на 1000 дітей розрахована, навчається там 800, укриття вміщує там 400. Тобто це має бути тоді 2-змінна робота. Буде очно, заочне навчання, тобто кілька днів в школі, кілька днів вдома дистанційно. Також міський голова не згадує іще гіршу ситуацію з укриттями в дитячих садках. Як мені відомо, зараз у жодному із дитячих садків не ведуться роботи по облаштуванню укриттів. Тож, чому нам не використати незавантажену чи недовантажену, за словами мера, будівлю школи номер 29 для потреб дитячого садка, та й відкрити у цій школі школу-садок,
Один такий заклад у Кременчуці вже є, міг би бути іще один, уже із готовим укриттям. Другий мій аргумент проти закриття 29-ї школи – це те, що протягом останніх років за гроші платників податків цю школу ремонтували, облаштовували та покращували. В 2018-му зробили фасад на 1 мільйон гривень, у 2018 році зробили ремонт їдальні на 275 тисяч гривень, в 2019-му зробили ремонт харчоблоку, а в 2022-му, як я вже згадувала, зробили ремонт укриття. Тож хочу звернутися до колег-депутатів. Шановні депутати, скажіть, будь ласка, хто назве нас із вами розумними господарниками, якщо ми закриємо уже функціонуючи, готову з укриттям будівлю навчального закладу, в той час, коли буквально на відстані однієї автобусної зупинки у нас стоїть приміщення дитячого садка, яке знаходиться в реконструкції з 2017 року, і на це приміщення було виділено вже велику кількість мільйонів, і знадобиться іще багато мільйонів, аби нарешті той навчальний заклад довести до ладу. Адреса закладу – колишня вулиця Манагарова, 5А, зараз це вулиця лікаря Бончука. Сам дитячий садочок знаходиться навпроти прохідної вагонного заводу. Цю недобудову чи довгобуд жителі мікрорайону спостерігають уже протягом багатьох років. Тобто пропозиція міського голови зараз така. Закрийте, шановні депутати, працюючу, функціонуючу школу 29 з укриттям, а потім ми будемо вкладати мільйони у недобудовану цегляну коробку дитячого садка по вулиці лікаря Бончука, 5А. Також мій третій аргумент проти слів Віталія Олексійовича Малецького такий. Наш міський голова сказав, що у Кременчуці дуже роздута мережа шкіл, і тому треба оптимізовувати навчальну мережу. Це слово «оптимізовувати» – це у нас в Кременчуці просто вирок, коли треба закрити і знищити. Міський голова говорить, що мережа роздута, але давайте подивимося на співвідношення кількості учнів і шкіл в інших містах нашої області. От, наприклад, в Полтаві кількість шкіл 59 і кількість дітей в цих школах 33 тисячі. Якщо поділити 33 тисячі дітей на 59 шкіл, отримаємо таку середньозважену цифру. Виходить 560 учнів на одну школу. Такий середньостатистичний показник. У Миргороді 7 шкіл і 4139 дітей. Знову ж ділимо кількість дітей на кількість шкіл, виходить 590 учнів середньостатистично. І в Кременчуці зараз 32 школи і 20725 дітей. Виходить 647. То бачимо, що не така вже й роздута мережа шкіл в Кременчуці. А якщо пригадати те, що Закон про освіту з 2024 року вимагає, щоб у початковій школі була кількість учнів у кожному класі не більше 24 дітей, то нашому Кременчуку навчальні заклади дуже-дуже знадобляться. І висновок мій в цілому такий. Нераціонально закривати школу 29 ні під час війни, ні після війни. Недарма наших воїнів кличуть янголами. У деяких з них є навіть свої справжні крила. Хтось скаже маячня. Проте волонтери з фонду «На крилах надії» так не вважають. Нещодавно вони відправили чергову посилку з допомогою на Південний фронт. Медикаменти, передали консервацію, свічки окопні, в'язані теплі носки. І ще багато чого передали хлопцям. 71-ша окрема єгерська бригада десантно-штурмових військ дуже вдячна
на громадські організації «На крилах надії України» за те, що ви нам передаєте таку безцінну допомогу. А саме це ліки. Ліки для наших бійців, які себе не жалкуючи, захищають нашу батьківщину, землю нашу і наших всіх сімей. Обов'язково. Ми завжди кожен раз щось нове відкриваємо для себе та для мешканців Кременчука. Долучайтесь до нас, допомагайте, будемо дуже вдячні. Невдовзі волонтери знову збираються передавати на передову нову партію окопних свічок, теплі речі та маскувальні халати. Планується передавати постійно хлопцям медикаменти, щоб вони не хворіли та повертались здоровими, а також зібрати на берці та теплі термокостюми кошти. Нині для збору коштів на теплі речі та взуття для військових волонтери вже відкрили окремий рахунок. Відтак, разом із крилами надії, закликаємо – не будьте байдужими, адже кожна копійка – це плюс один шанс зігріти наших героїчних хлопців. А ще, як наголошує голова організації Марина Нестеренко, одна з цілей фонду – вийти на міжнародний рівень. Україна живе і продовжує допомагати нашим воїнам. Не виключення тому і Кременчук та вся кременчуцька громада. І сьогодні ми завітали до громадської організації АТО «Майдан Кременчук», аби вкотре у цьому переконатися. Добрий день, жителі Кременчуга та Кременчуцького району. Вчора ми приїхали з крайньої поїздки, були в Куп'янську, їздили до наших хлопців. Обстановка тяжола, ну хлопці держаться, повезли, вони потребують сітки, продукти, питання. Все те, що вони просили, ми їм предоставили. Слава Україні! Дякуємо кременчуцьким волонтерам за надані продукти, смаколики тощо. Дуже дякуємо, сталося воно в нагоді. Зараз з хлопцями все розложимо. Розставимо, будемо кормити хлопців. Дуже дякуємо. Слава Україні! В очередний раз дякуємо нашим кременчуцьким волонтерам. Спасибо вам за пирожки, за готові обіди, за все спасибо. Риба, я вижу, олів'є там, да. Спасибо большое. Чувствуємо себе, хоч немножко, але почувствуємо себе як вдома. Дякую громаді Лашки за смачні пиріжки. За носки, за світери, ну за все, коротше. Спасибо вам большое. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Вчора ми приїхали, зараз шукаємо, бо потреба 6 колес на газель і стекло лобове в них розбило при бомбіжці. То спілкуємося зараз, дякую, коротше, я всім. Откликнулися там, хто 20 літрів солярки, хто 10 літрів. Це я дуже вдячний. Хочу подякувати так села Дмитровка до нас підключилася. Теж загрузили, дякую, дуже багато нас відгрузили. Так познайомився я із директором агрофірми Матюха Юрій Олександрович. Теж він нам і муки дав, і заправив трохи. Ну і пообіцяв, як далі будемо спілкуватися, він готовий допомагати. І молоко давати, там, і сметану, і крупи, якщо хлопцям буде така потреба. Дякую, також дуже нас загрузили, звісно, Лашки знову. Ракетному дякую, Лашки нам теж вже в час ночі пошти загружали, ну нажарили дівчатки, дякую. Це громада Лашки, Нова Знам'янка, Придніпрянське і Велика Кохнівка. Також я дякую із Гвардійської Лілі. По першому дзвонку нам у відрах і блинчики солоденькі, і варенички, все, що вона може, теж дякую. Я завжди кажу, що люди не дали, всім треба зробити подяку, бо це люди. Вони що дали, те ми відвезли. Хлопці довольні, все зробили і тепер чекають нас з резиною, стеклом, і що ми там іще їм достанемо, повеземо. Нас, я ж кажу, дуже хорошо обезпечують. Демянівка село, і Лашки, і Крюков, і Білецьковка. Дякую я ще із першого за нас, і по Зоя є, яка з першого дому, яка теж допомагає нам на крайню поїздку. Подзвонила, ми під'їхали, вона
по 1000 гривень нам на солярку. Так що їй теж дякую, дай Бог їй здоров'я і всього найкращого. Хочу подякувати центральному ринку, м'ясному відділу, дівчатам за їхню допомогу, за їхню підтримку. Те, що ми телефонуємо, ми просимо їх, хлопці просять іноді сало, дуже доброго сала та смаколики. І за нашим телефонним дзвінком ми дзвонимо, вони нам допомагають. А ще хочу подякувати з молодіжного героя Крута 1. Там дівчата є. Вони там збирають нам каву, чай, носки теплі. Ну, потрошку, але вони нам допомагають. Дуже вам дякую, дуже-дуже вам дякую. І Сергій, який нам допомагає кавою, з цигаретами, тобто, потреби. Я зателефонував, він нам зробив. Дуже йому вдячний. І тут ще нам в'яжуть носки. Зарвіть Анастасія Володимирівна із Московської вулиці. Носки, світера в'яжемо. Оце в нас проблема стається знову солярка. Це заправка, бо ми дуже великі кошти вкладаємо. Як не поїздка, 6-7 тисяч треба на солярку. Як не поїздка, а таких поїздок буває 2 в неділю, бувало 3, бувало 4. Ну, хоча б зараз на місяць хоч 3 обезпечить, і то це хорошо. Ну, якщо будуть потребності, то будемо старатися і більше. Хочу подякувати волонтеру Юлі із Лубенської територіальної громади, яка спільно з мешканцями сіл Калайдинці, Лушники, Клипачі зібрали 86 тисяч гривень. Подякувати колективу Вищого професійного училища номер 7, які також зібрали кошти. За ці кошти ми змогли придбати тепловізор, могли придбати 24 рації Моторола. І сьогодні, завдячуючи мужнім чоловікам із охоронної фірми «Легіон безпеки», вони будуть доставлені одному з підрозділів, в якому воюють і захищають нас, мешканці Полтавської області. А також велика подяка волонтеру Світлані, колективу знову ж Вищого професійного училища номер 7 за надану допомогу у придбанні мука, олія, цукор, ну і багато чого, що буде необхідно як нашим захисникам, так і мирним мешканцям, якщо можна сказати, на мирній, хоча вона не зовсім мирна, території нашої країни. Тому слава Україні, дякую нашим захисникам. Перша Баптистська церква, продовжуємо допомагати разом, спільна допомога наша від Кременчука у прифронтовій зоні. У цей раз допомагаємо крупами, вермішеллю, консервами, трошки гігієни. Все це поїде у прифронтовій зоні допомагати мирному населенню та також військовим. Церкви Британія теж ми чим можемо, будемо трудитися для вас, живемо і для вас. Хай вас Бог хранить, благословить. Хай вас Бог благословить. Слава Україні! Слава Україні! Нам дали вареників, котлети. Сьогодні хлопці їдуть на схід, Краматорськ, Константинівка, Часів Яр. За сприяння міської влади міста Кременчук та штабу, координаційного штабу гуманітарної допомоги Львівської обласної адміністрації передали гігієну, передали розпалювачі, передали медицину, передали їжу, енергетичні протеїни для військових та для осіб, які потрапляють у результаті агресії Росії. Слава Україні! Героям слава! Ми в Часов'ярі, роздаємо гуманітарну допомогу. Люди сходяться, Саня, роздають олію, вода. Люди сходяться ще. Так що, зараз роздаємося. А як у вас ситуація взагалі в Часов'ярі? Постойте час, узнаєте. Ой, дай сюди.
А гуманитарную помощь вам возят или нет? Не возят, да? Мы самые первые, да? Гуманитарную помощь вам не возят, нет? Воды нет, отопления нет. Свет пропадает. Я понял. А нету фонда гуманитарного, который привозят? Ничего нет? Мы первый раз приехали? Я понял. А больница что-то работает такое? Нет, ничего не работает. И скорой помощи нет. А как же вы еду не берете, воду как вы? Воды нет у нас уже вторую неделю, воды нет. Ситуация напряженная, да? Снег топим. Топите снег, да? А кушать готовить было в магазинах, а теперь магазины закрываются. Я понял. Сейчас. Ну, сейчас раздадим всем гуманитарную помощь, так что спасибо кременчужанам. Это город Кременчуг вам привез. Спасибо. Все. Кременчугу спасибо. Вот, кременчужане, спасибо вам. Кременчуг, Полтавская область. Мы оттуда. Кременчуг, мы с вами. Спасибо вам. Вы людей еще позвали? Люди сходятся, чтобы мы раздали. Идут люди, да? Все, отлично. Люди выходят, идут. Так что раздаем. Как тебя зовут? Богдан. Богдан, сколько тебе лет? 10. Вот мы привезли подарки Богдану. Вон сумочки, там игрушки, мишки. Вот церковь передала. Как у вас ситуація вообще? Дуже дякуємо. Ситуація складна, але ми тримаємось. Ми віримо в нашу перемогу, підтримуємо наших військових. Спасибо вам большое. Богдан, будь мужиком. Тримайтеся. Слава Україні, Богдан. Героям слава. Все, дякую. До побачення. До побачення. Как тебя зовут, боец? Саша. Саша, сколько тебе лет? 6 лет. Вот мы привезли Саше подарки с Кременчуга, от кременчужан еду, от компании «Суворов печенье». Вопрос, почему не выезжаете с Сашей? Нам некуда и не за что. А если было куда, вы выехали уже, ну, да? Ну, конечно. То просто много людей говорят, что ждуны, ждут русский мир, понятие. Нифига мы не ждем, извините. Некуда просто ехать, да? А так бы вы уже выехали? Конечно. Ну, если мы найдем, куда выехать, и вас вывезем, вы выйдете? Давай. Мы приедем в Кременчуг, найдем и постараемся туда найти куда. А во сколько в семье? Трое. Если что, вы говорите, троих надо будет. Саша, мама и бабушка, да? Да. Я понял. Люди и хот... Яна. И Яна. А Яна это кто? Яна это тетя в Константиновке. В Константиновке. Вот. Хорошо тогда. Тогда будем что-то думать. Сейчас я ваш телефон, адрес запишу. Вот, да. Видите, люди готовы выехать. Но минимум надо жилье на хотя бы на полгода, на год, чтобы они могли жить. Ну, чтобы найти... не за что платить. Не за что платить. Видите, это для тех, кто говорит... Это вам, тем, которые мне пишут, что мы возим, раздаем ждунам. Это люди, смотрите. Тяжело. Если вы готовы принять людей, я вам их привезу. Все, Саш. Спасибо. И вам спасибо. Кременчуг, спасибо. Вы самый лучший город. Спасибо. Как тебя зовут? Лена. Сколько тебе лет, Лена? 7 лет. А вы ее дедушка? Да. Да, вы выезжать будете? Да. Правильно, выезжать надо, беречь Леру. Вот мы передали подарки от 7-го училища у дедушки они. Вот от компании Суворов конфеты, печенье передали. Кола, чай, сахар, крупы от церкви. Спасибо большое. Так что, как у вас обстановка вообще? Там тяжелая, да? Постреливают. Ну все, тогда берегите Лерочку. Спасибо. Все, пока, дорогая. Береги себя. С Богом, пока. Как тебя зовут, боец? Рома. Ром, сколько тебе лет? 10. 10 лет. Это ваш сын, да? Да, сын. Вы выезжать не думаете? Пока нет. Не думаете, да? Ну, берегите сына своего. Мы находимся сегодня в часе Яре, да. Вот у вас дочка, да? Да, дочка 13 лет, девочка. 13 лет. Да. Да, Алира. Алиса у меня дочь. Алиса? Алиса, да. А где сейчас Алиса находится? На канале мы живем. На канале, да, там сильно обстреливают? Сильно обстреливают, нет света, нет газа с мая месяца, нет воды. Ситуация, да, очень тяжелая. Я понял. А девочка в подвале, я так понял, да? Да, да, да. Я понял. Ну, вы передадите ей, хорошо? Вот мы привезли подарок. Спасибо огромное кременчужанам за оказанную помощь в виде продуктов и средств гигиены. Большое спасибо. Ми з Краматорська. Велика подяка Гані Самоленко і компанії Суворов від кременчужан, які служать 1-й десантно-штурмовій бригаді і боронять нашу ненинку землю.
Без вас нас би не було. Велика вам подяка і шана, і уваження повніше. Слава Україні! Героям слава! Застільки, домкрат, баули, маскалати, сітки, тепловізор, бінокль, блін, галіматори. Ви все зібрали, хлопці нам доставили. Крепління під коліматори. Крепління під коліматори. Спасибо всім, хто приймав участь. Несан 7-го училища, льотний коледж, Полоситок, Соболь, Шевчук, Мазур Валерій, церковь Ахмат от передала. Так що все довезли, все достали. Ребят, хотіте щось додати? Велике вам дякую. Настоящі люди з великими. Спасибо і вам, ребят. Слава Україні! Анна Самойленко, дякуємо вам за те, що передали нам каву, печиво. Кава сьогоднішнім вечором нас трошечки зігріє, ну а печиво підсолодить наше життя. Дякую. Все буде Україна. Передаємо тепловізор от бойцу Віктору. Ми знаходимося в Константинівці. От рації. В одній коробці дві рації йдуть. Це всього їх тут 12, 20. 24, да? 24 рації. Так що, Микола, велике вам дякую за передачу. Всім привіт. Велика подяка Легіон безпеки Сергію Гарматюку, Сашки Сашки, Світлані Крупі, Олександру Краплині, Андрію Коваленко. Андрію Коваленко. І це наша бойова подруга, яка їде до нас в Кремінчуг, до дружини і до дітей. Єрочка. Слава Україні! Героям слава! Добрий вечір. Возвращаємося з Часового Яра. От веземо друга в сім'ю, которого подобрали ребята з СУ, і парень Сергій Спіца попросив його передати своїй жені і дітям. От, красавець какой з нами. Но особое спасибо хочу сказати телекомпанії «Візит», которая показує наші поїздки, наші командировки по гарячим точкам України. Сьогодні ми були в Часовому Ярі і відвозили гуманітарну допомогу. Телекомпанія «Візит» показує наші ролики, і люди дзвонять, пишуть і привозять гуманітарну допомогу, яку ми роздаємо тим людям, які живуть на підвалах, в домах, де нету ні світу, ні води, ні тепла. Дякую всім, хто участвує в наших поїздках, в допомозі людям, в випадку нашим захисникам. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Везли зверя. Отдаем в хорошие руки. Это ребята ЗСУ, Сергей Спица передал, чтобы он с боевой позиции. Так что можете. Дякую вам, великі хлопці, за ваші добрі справи. Дякую вам за наших захисників, за все-все-все. Слава Україні! Героям слава! Все, з Богом! До свидания! До свидания! Вже майже рік, як триває війна, вимушені гості нашого місця на камеру діляться історіями пошуку житла і життя на новому місті. Навіть попри небезпеку і гостинність кременчужан, багато хто все-таки наважилися і повернулися додому. А дехто із нетерпінням чекає на перемогу, аби знову ж таки повернутися. Не планували, можна так сказати, іменно Кременчуг. Просто були знайомі, ми сюди приїхали з родиною, з батьками. Ну, всіх вивезли. Ну, і вже з апреля місяця ми тут знаходимося. Можна так сказати. Бахмуті вже не були дуже давно. Забрали тільки речі. Хоч город у вас хороший, але ми повернемось додому. Кременчуг дуже подобається. Ми його знаємо давно. Ще з 12-го року ми тут проживали, потім уїхали в Донецьку область і знову приїхали. Хотілося б повернутися додому все одно. Хочеться додому. В гостях хорошо, дома лучше. Когда с окна увидел, встряла в землю ракета, решил переехать. Ну, родители еще там остались. Они не хотят уезжать ни в каких обстоятельствах. Поки люди в очікуванні на гуманітарну допомогу, зовсім юна Тетянка в порядкової пакунки. Дівчинка-волонтерець у вільний від навчання і тренуваннями з боксу час. Мені нравится, допомагається, ношу коробочки всякі, там, розрізаю їх. Потім складаю пакетики. Коли війна закінчиться, я думаю, я буду все одно допомагати.
Сьогодні до видачі підготували 320 пакунків із харчами та засоби гігієни. Частину допомоги розвезуть тим, хто не в змозі прийти самостійно за станом здоров'я. Заявки з проханням про допомогу, як і у перші дні війни, залишають тисячі. Людей дуже багато уїхало. Многі пишуть слова благодарності нашому фонду, нашим волонтерам і всім, хто допомагав і підтримував все це час, і просять, щоб їх вичеркнули з списку, тому що вони повернулися додому. Но при этом как бы наша работа не упала в емкости, потому что то количество тысяч людей, которые оставляют у нас заявки, даже если уедет половина, все равно тысячи людей у нас остаются, которые желают получить гуманитарную помощь, желают и нуждаются. Столько историй разных, что можно писать две книги. Одну комедийную, причем там такие истории, что сами себя же смеются переселенцы, кременчужане со своих вопросов. То есть можно одну книгу написать, это «Живот оборвать», так скромно, если говорить. Вторую книгу – это просто с каждого предложения можно плакать. Поки інші благодійники не витримують і вигорають емоційно, команда Сергія Радченка продовжує працювати, нерідко долаючи тисячі перепон і десятки тисяч кілометрів. Многі спрашують, хто такий Олег Іванович, що за герой, о котором ми часто говоримо. От хочу познайомити вас з нашим волонтером. Олег Іванович – це наш водитель, помощник, чоловік, який з самого с самых первых дней присоединился, подключился и изначально ездили по Украине гуманитарную помощь, как привозили в Кременчуг, так и развозил горячие точки. Все наши поездки в Польшу, это все были благодаря Олегу Ивановичу, совместно со мной, самостоятельно он ездил, сколько раз с Ольгой ездил, в Германию ездил. В общем, тысяч километров намотал уже очень много, повидал тоже много. В это тяжелое время не надо забывать об основном, об людяности, потому что без этого качества нам не победить, не продержаться. Волонтерство – сенс життя і для пані Ольги. Дівчина зізнається, пропускаючи крізь душу людські долі, стаєш сильнішою, аби не зупинятися і допомагати усім, хто потребує, без винятку. Бачити ці очі, цю благодарність, це бажання і віру жити в життя. И больше здесь не нужно ничего говорить. Именно это меня держит и дает мне силы каждый день. Мне очень тяжело, но каждый день я знаю, что кому-то сложнее. И поэтому каждое утро я встаю и думаю, так, сегодня новый день, и мы начинаем по-новому. И задаю просто максимальный темп и ритм. Также в этот раз, первый раз мне удалось организовать и собрать корм для животных. Очень люблю животных, понимаю, что им тоже нужна помощь. И пользуясь случаем, хотела бы передать слова благодарности всем тем людям, моим друзьям, коллегам, которые поддержали меня в этом. Также меня поддержало местное телевидение в Польше, местное радио в Польше. И поэтому поддержка была колоссальной, и нам удалось собрать и отвезти собачкам и кошечкам, которые действительно в этом нуждаются. И поэтому я считаю, это еще плюс и супер успех. Привет. Здорово. Ну что, рассказывайте. Готуємо машину. Ага. Хлопцям на ЗСУ. Зараз працює дуже файний художник, який зараз її розмалює, що її зніме художника, щоб її ніхто не замітив. Это Серега Брильов, да. Щоб ніхто красавчик не замітив, супер, да. Художник просто від Бога. Привезли лінолеум, обшивку нову, вона буде не тільки потрібна для їзди, а ще й буде дуже комфортна. Ви раніше в автосалоні не працювали? Ні, не працював, це, звісно, кожа не молодого кацапа, але, в принципі, буде дуже непогано. Будемо ще переобувати нашу буханочку. Да, ну, якось так. Слава Україні, парні. Героям слава. Дивіться, який у нас крутейший підгон. Ось такі кровоспаси. Їх тут, друже, 300 штук. Це саме для комплектації наших аптечок. Те, що наш дядя Слава, Слава, привіт передай, да, комплектує. Хочу подякувати пані Гану за цей підгон міста Харків. Да, це і харківчан. І усіх харківчан, і усіх українців, котрі допомагають, не зупиняйтеся, це дуже-дуже важливо.
Ну, це просто скарб. Це скарб реально. Дякую. Вот так будет выглядеть. В принципе, уже так выглядит. Боевая буханочка. Ожидания, как всегда, у нас превзошли. Превзошли, да. Это было у нас и с «Жигулем», если помню. Очень доволен, очень рад, немножко устал. Вот, ну, еще мы перекинем сюда болоточку. Болотка классная пришла. 4 колесика новеньких. Поставим сиденья удобное. Вот сейчас там салончик доделают. Коврали, все, бар. Все как надо. В общем, отличная машина получилась. П'ятниця добігла кінця, а з неї черговий робочий тиждень. Тож попереду нас очікують 2 зимових вихідних. За прогнозами синоптиків, у суботу 18 лютого температура повітря сягне 6 градусів вище нуля в день, а вночі стовпчик термометра опуститься до нульової позначки. Проте відчуватися буде як 3 градуси тепла. Нас також очікує південний та південно-західний вітер з незначними поривами швидкістю до 3 метрів за секунду. Погода цього дня не потішить нас з вами сонячними проміннями. Протягом всієї суботи небосхил буде затягнутим хмарами. В ранішній дощ зі снігом у день зміниться дрібним дощем, який повинен закінчитися до приходу вечора. У неділю ж 19 лютого вночі нас очікує 2 градуси вище нуля, а в день показник підніметься до позначки плюс 5. А ось відчуватися буде як 1 градус морозу. Спеціалісти також прогнозують західний вітер з поривами швидкістю до 4 метрів за секунду. Проте опадів у другий вихідний чекати не варто. Тож одягаємось відповідно погоди і пам'ятаємо, наша незворотня перемога наближається з кожним днем. Тримаємося далі, українці, адже ми на своїй землі. І усе тут буде по-нашому.